правий берег Запоріжжя, вулиця Дніпровське шосе. У лісосмузі місцеві вигулюють собак, а без хатчинки розпивають алкоголь. Саме тут, на камінні, і залишила свою дочку горе-матір. Біля заводу там є місце скупчення безхатченків. Інколи там наркомани знаходяться, вони там вживають наркотичні речовини. Патрульні часто заїжджають та перевіряють територію. І коли вони заїхали саме, побачили дівчинку, яка сиділа, плакала та розказувала їм про те, що її там залишила мати. Маленькій Ангеліні всього 5 років. Одна серед лісу дівчинка просиділа більше 3 годин. І невідомо, чим би все закінчилося, якби її випадково не помітили патрульні. З'ясували, що в неї є ще старша сестричка, батько і її місце проживання. Коли вони вже під'їжджали до будинку, то зустріли батька зі старшою донькою, які вже на протязі 3 годин шукали саме цю дівчинку. І батько саме стверджував, що мати вже вдома і спить в стані алкогольного сп'яніння. Мати дівчинки так і не прийшла до тями, ймовірно, від кількості випитого. Їй було не до дитини. Ангеліну віддали батькові, але перед тим поліцейські провели з чоловіком профілактичну бесіду і попередили, що наступного разу звертатимуться до соціальних служб.